Всім доброго дня. Починаючи з 2013 року, кожен рік я голодую, причому голодую на воді. Якщо в 2013-му першому є в житті голодування тривало всього лише 3 дні, то з наступними роками я цей термін намагався збільшити. Як результат, в 2017 році я вже проголодував 15 днів. Голодував, знову ж таки, на воді. Зараз у нас 2018 рік, і я знову хочу голодувати. Зазвичай я починаю голодувати в перший день Великого посту, але так як у мене на цей рік такі більш амбіціозні плани, у мене по плану голодувати від 21 до 25 днів, я побачу по обставинам, то я буду починати голодувати трішечки раніше. Власне, голодування – це серйозна штука, до якої потрібно готуватися. І я голодування особисто я розділяю на три етапи. Перший етап – це підготування до голодування, входження в голод. Далі, безпосередньо, саме голодування – другий етап. І третій етап, теж дуже важливий, не менш ніж два попередні – це правильний вихід з голодування. І через те, що в мене голодування буде доволі тривале, я хочу знімати про це відео, але розділю його на три частини. Перша частина буде присвячена безпосередньо підготовці до голодування. Власне, підготовка до голодування. Як на мене, тут є два фактори. Один психологічний, інший фізіологічний. Психологічний. Необхідно налаштуватись на те, що настане момент, коли ви повністю, абсолютно нічого не будете їсти, пити тільки одну воду. Хто вже голодував, тут складнощі, в принципі, не виникає, тому що психологічно і фізично людина вже знає, що це буде, як це буде, а для тих, хто це робить вперше, психологічно це може бути дуже важко. Є такі люди, які це просто сприймають з якимось жахом. Для таких людей, можливо, ще поки не варто голодувати. Фізіологія. Тут все дуже просто. Потрібно за 2-3 дні до початку голодування притримуватись певних правил. Правило номер один. Необхідно абсолютно повністю виключити такі речі, як наркотики, тютюн, тютюнопаління маю на увазі, і алкоголь. Ці речі і голодування просто несумісні. Друге правило. Потрібно виключити за 2-3 дні до початку голодування всі продукти тваринного походження. Що мається на увазі? Перше, м'ясо, будь-яке, свинина, курятина або інше щось. М'ясо вживати не можна. Другий продукт, який не можна вживати, це молоко і молочно-кислі продукти. Третій продукт тваринного походження – це риба і морепродукти. Все це за 2-3 дні до голодування вживати не можна. Далі, потрібно виключити зі свого раціону харчування важкі речі, наприклад, щось смажене. Картопля – це не є продукт тваринного походження, але якщо ви її посмажите, це важка їжа, яка тривалий час перетравлюється в організмі. Чому не можна вживати оці всі речі, про які я говорив? Наприклад, м'ясо або молочно-кислі продукти, або смажене. Це, я ще раз повторюсь, важка їжа, яка тривалий час перетравлюється в організмі. Якщо ви, наприклад, сьогодні з'їли котлету або пельменів наїлись, а завтра ви вже почали голодувати, завтра ця котлета або пельмені десь будуть лежати в тонкому кишківнику. Далі вони не будуть рухатися ні вперед, ні відповідно, ні вверх. Тому вони будуть весь час, можуть протягом цього голодування знаходитися в кишківнику, виділяти різноманітні токсичні речі. І користь від голодування буде не такою, коли кишківник буде пустий. Тому за 2-3 дні ці всі речі потрібно виключити. Також бажано виключити перед початком голодування за 2-3 дні продукти з великою кількістю хімічних складових. Це в основному сучасні якісь маркетингові продукти, яких корисних речовин мало, дуже багато різноманітних добавок, консервантів. Вони є в великій кількості в великих мережах, в супермаркетах, тому від них бажано відмовитися, надавати перевагу іншим якимось корисним продуктам. В основному це природнім. Виникає питання, а що потрібно їсти за 2-3 дні до початку голодування? Власне, хочу показати, що в ці 2 дні на етапі підготовки до голоду я споживаю в їжу. Перше, це яблука. Зараз 23 січня 2018 рік. Сьогодні перший день підготовки до голоду. Післязавтра, тобто в четвер, я починаю голодувати. Сьогодні їв вранці яблука домашні, а це був на базарі і придбав яблука куплені, солодкі, кислі.
Тобто кисло-солодкі і солодкі. За ці два дні я так планую з'їсти 4-5 кілограмів яблук. Це для мене, в принципі, цілком нормально. Йду далі. Цитрусові. Теж на них роблю акцент. Правда, у нас зараз тут ситуація, мороз, був на базарі, думав, придбаю хороших мандаринів, там зазвичай великий вибір, але через те, що 12 градусів морозу, сьогодні велика кількість лотків з фруктами просто не працювали, тому я вибрав на вигляд не дуже, але продавець сказав, що солодкі. Ну, побачив. 2 кілограми мандаринів, хтось з моїх членів сім'ї з'їсть, що з'їм я, і думаю, ще завтра кілограм 2 куплю. Власне, я в ці дні роблю великий акцент на свіжих фруктах і овочах. Але хочеться інколи солодкого, тому я придбав сьогодні на базарі ось коробка, пів кіло свіжі фініки. Просто супер. Тому що такі, знаєте, звичайні сухофрукти фініки не дуже, вони якісь такі важкуваті. А ось ці такі свіженькі, м'якенькі, дуже подобаються. Власне, сьогодні ось це буде мій раціон. Знімаю на другий день. У мене триває другий день підготовка до голоду. І я зробив висновок в черговий раз, що підготовка – це найкращий період. Тому що ти особливо нічого не робиш. Днями їсиш фрукти і отримуєш від цього задоволення. Просто мрія. Також дуже подобається готуватись на цих фініках, дуже смачних. Власне, зараз вечір другого дня, закінчується перший етап, а саме підготовка до голодування. Зараз я з'їм ось це яблуко, і після цього певний проміжок часу я взагалі нічого споживати не буду, тільки питиму одну воду. Завтра, вже 25 січня, почнеться другий етап, безпосередньо вже голодування, але про це я буду знімати окреме відео, яке викладу пізніше, через кілька днів, на своєму каналі. Посилання на цей ролик буде внизу в описі під даним роликом, або десь з'явиться зараз на екрані. Тисніть на його і попадете. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.